фронтовий драйв. Ви надали відсіч переважаючим силам ворога, які, ну, по нашим підрахункам, десь 5 разів вимушили наші власні сили. І завдяки усім тим боям на території Російської Федерації було відведено до 17 батальйонних тактичних груп на відновлення. Ну, було важко те, що колись сидів за партою, і ось почалася війна, і довелося ці навички, котрі навчали нас в інституті, вже застосовувати. Багато знадобилося, це допомогло нам у боротьбі за нашу Україну. Я думаю, що навчання було не дарма. Ворог смертний, і ми їх б'ємо дуже вдало, і в нас це дуже гарно виходить. От, тому я вдячний, що, ну, по-перше, є такий підрозділ, що ми разом воюємо, і тільки успіхів, тільки результатів, тільки зразкового відміна виконання бойових завдань. Головне, щоб ви всі повернулись назад після виконання всіми своїми екіпажами, живими і неушкодженими. Провісники перемоги. Мали бої і в Київській області, і в Харківській, і в Миколаївській, і в Херсонській, і зараз на Донецькому напрямку. Тобто люди вже трохи звикли до цього, що коїться. Ну, коли ти багато часу знаходишся так тут, ну, то я думаю, що так можна вже трохи і звикнути. Просто потім дуже тяжко буде в цивільне життя повернутися. Ворог несе втрати, наносимо максимальне вогневе ураження. Але ворог кожен раз нові спроби застосовує. Буває зміння, буває тупо на пролом, як ішов, так і йде. Стримуємо атаки противника, наносимо вогневе ураження, тримаємо рубіж, створюємо умови всі для контрнаступу. Для трибуналу. Вона почалася 24 лютого, і вже в нас вона почалася з першого дня. До 12 березня я була в селі, а потім уже з 12 березня ми вже з села тікали, виїжджали, тому що вже тут неможливо було, тому що ховалися в погребах, летіло, стріляло, бомбили. З моєю хатою повністю розбомбили, ні гаража, ні літньої кухні, ні хліва, ні хати, нічого, ні погреба, нічого в мене не залишилося. Багато хатів пострадало, багато людей залишилось теж без хат, це не я одна. 19 чи 21 хата, взагалі, ну так як нема людям де жити, то так як для мене, ну то це взагалі, оце якби не оця хатина, я просто б сиділа серед того поля. Мені б не було куди навіть піти. Так що я благодарна Богу, що вона в мене, ця хата, є. Ангели добра. Я водій, кото розвожу гуманітарні вантажі. Ми постійно спілкуємося з іншими волонтерами, щоб дізнатися, де можна взяти волонтерську допомогу, ліки, їжу, одяг, засоби гігієни. Дізнаємось про стан доріг та безпечний маршрут. Вже декілька місяців ми розвозимо гуманітарні вантажі по всій Україні – схід, захід, північ та південь. До Миколаєва ми привезли ліки та фільтри для води. Ми доставляємо вантажі на передову та у невеликі прифронтові населені пункти. Я вірю, що українці подолають біль та страх. І Україна буде єдиною, та ви вижнете росіян з України.